На застарілому обладнанні часом 30-літньому, у Хмельницькій обласній дитячій лікарні офтальмологи намагаються поліпшити зір маленьким подолянам. Вже незабаром тут чекають на оновлення струмочок і райдугу. «Струмочок – це апарат для лікування косоокості, короткозорості, різних видів. Порушення бінокулярного зору і е, апарат радуга або веселка на українській мові, який є, буде допомагати нам у лікуванні косокості, амбліопії це зниження зору і тієї ж самої короткозорості. Це вже не перша співпраця фонду і обласної лікарні для дітей. Зокрема, для офтальмологічного відділення, вже придбали щілину лампу та обладнання для діагностики патологій у недоношених. 12 років поспіль всеукраїнський благодійний фонд Серце до серця визначає. Загальну для усіх областей тематику по Україні було зібрано 3 мільйони 181 тисяча 399 гривень 87 копійок. Хмельницька область зібрала більше як 67 тисяч гривень. І за ці кошти було придбано медичне обладнання, яке планується встановити в Хмельницькій обласній дитячій лікарні. Як то кажуть, копійка до копійки на рік поточний у Хмельничан амбітніші плани хочуть зібрати стільки грошей, аби придбати вкрай необхідне для для лор відділення обладнання апарат потрібен лор діагностики, Це лор комбайн, який на декілька, скажімо, пунктів підвищить наш коефіцієнт полезної дії і зможе діагностувати правильно всі лор захворювання, тобто це допоможе нам. Правильно виставити діагноз, а може бути уникнути коїта ненужної операції, а може бути уникнути якогось ненужного лікування. Ціна такого пристрою стартує від півмільйона гривень. Долучитися до акції може кожен цьогорічний збір коштів триватиме з 2 по 22 квітня. Тож вже незабаром шукайте серця і допомагайте дітям. Наталка Бахаментурісова новини. Телеканал Ті 7